До парламентської групи Україно-Угорської дружби входять 63 народні депутати. І вчора терміново скликали 34 учасників групи, усіх представників партії «Слуга народу». Водночас відкликали з посади співголів – двох народних депутатів та єдиних угорців у цій групі – Валерія Лунченка та Нестора Шуфрича. Заради чого? Да ми все зрозуміли. Заради того, хто є третьою за впливом особою в Україні після президента, після голови офісу Єрмака – Коля. У Лукашенка свой Коля, а у Зеленського і Єрмака свой Коля. Я задаю питання. Коля, ну какой же ты венгерский? Ты же оболонский, куда ты прешься? Народні депутати обурені тим, що питання про відкликання їх із посади співголів відбулося без їхньої безпосередньої присутності. Треба мати честь в усьому. Хочете відкликати? Запросіть, принаймні, листа щастя напишіть. Запросіть нас, ми прийдемо або не прийдемо, це вже наше право. Але з 63 членів міжпарламентської групи дружби закликати тільки своїх, ну, так навіть революції не роблять. Якщо ви думаєте, що ви якось вплинули на нашу позицію, ні. Але якщо ви думаєте, що такими діями ви покращите україно-угорські стосунки, оце я знаю точно, що ні. Два угорці. У мене бабуся угорка, у Валери мама. І ми дійсно робимо все, щоб покращити відносини між нашими країнами. Але ви просто мадярські теші, шук серетета. Ін мегмодом хоть езолей пішнем не солегюб, а мадяр украм борат шагба. І що тут коля мітмодом накет? Високла ташро. Давай до свидання. Спасибо большое за внимание. Депутати кажуть, така активна та нечесна боротьба за посаду керівника парламентської групи дружби спостерігається вперше. З яких мотивів це робиться, здогадуються, та все ж сподіваються, що депутати схаменуться і робитимуть усе для того, аби зберегти та покращити відносини між Україною та Угорщиною.